І так, якщо вам потрібен лінолеум, ковролін, бетовий, полукомерчиський, комерчиський, спортивний лінолеум, слідкуйте за нами. Ми зараз будемо афішувати десь фото публікації, десь відео публікації. На сайті буде розміщено, на Ютубі та всіх соцсетях. У нас більше ста відрізів, залишків, покриттів в різних розмірах по дуже привабливій ціні. В середньому знижка там щось в районі 50%. Так що, кому потрібно, слідкуйте за нами і замовляйте. І чуть ж не забув. Наявність уточнюємо. Ми можемо по телефону підібрати, скинути фотографії. Коротше, уточнюємо обов'язково, відправляємо по регіонам. Щось є в наявності на нашому складі, щось можемо привезти під замовлення, там в середньому від 2 до 3 днів. Де будуть великі куски, можливо, ми будемо кроїти. Можливо, ми ще цього не знаємо. Так що уточнюємо, обов'язково уточнювати. Якщо є наявності, ми кажемо, приїжджайте, забирайте. Всі куски нові, бракованих немає. Якщо буде брак, ми будемо вказувати брак. Якщо дійсно хтось замовить, там щось попадеться, то не партись, пожалуйста. Все можна поміняти, все можна домовитися. Окей?